Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТВ черговий випуск програми «Тиждень по скриптум» і я її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про події останнього тижня, як завжди, критично, суб'єктивно та упереджено. Зима з Буковини відступати не збирається, але в ніч з 30 на 31 березня Україна перейшла на літній час. От тільки нам не стало тепліше. У рамках цільового покращення в українців відібрали одну годину сну. В умовах бюджетного дефіциту і жорсткої економії електроенергії крайніми, як завжди, виявляться пересічні громадяни, яким доведеться раніше вставати, а за умов нового трудового кодексу – і довше працювати. Істина «Arbeit macht frei» в країні розвиненого феодалізму залишається як ніколи актуальною. Не дивно, що 22 березня Шевченківським районним судом міста Чернівці поставлено крапку у резонансній справі «Чернівці обленерго» проти газети «Версії». Нагадаємо, у листопаді 2012 року на шпальтах видання вийшла стаття «Власнику доходи – людям зашморг», у якій редактор Людмила Чердарик і журналіст Лариса Хомич звинувачують обленерго у порушенні законодавства. Журналісти розкривають схеми незаконних маніпуляцій, за якими чернівчани сьогодні змушені переплачувати за послуги енергетичного монополіста. Отже, споживачі суд програли. І законно платитимуть далі, за кордон. Адже, нагадаємо, половина акцій Чернівці Обленерго належить російській компанії, яка в лютому 2012 року заплатила за них 70 мільйонів гривень. А тепер спішно відбиває бабки. Політичні новини. Громадянська кампанія «Чернівцям потрібен мер», яка 31 березня ініціювала онлайн-марафон «2 роки», схоже, близька до реалізації поставленої мети. Віталій Михалішин так і ініціював звернення Чернівецької міської ради до Верховної Ради України з проханням призначити позачергові вибори Чернівецького міського голови. Однак усе-таки цікаво, від якої політичної партії балотуватиметься дійсний господар ратуші? Може, так і від рідного міста? Подейкують, що між Михайлом Папієвим, групою Дмитра Фірташа і старими представниками партії регіонів точиться підкилимна боротьба. Отож, буде дуже цікаво, якщо регіонал Михайлішин на наступних виборах раптово змінить політичну орієнтацію і розіграє стару добру Федорукову карту партії чернівчан – масті рідне місто. Наскільки правдиві чутки про те, що опозиція давно поділила Україну на князівські уділи? Хто стане єдиним кандидатом на посаду Чернівецького міського голови? І хто благословить його на трон? Мені, як чернівчанину, неприємно, що місто, в якому я прожив стільки років, зараз ділить жменя столичних політиків, які визначатимуть, хто з кандидатів буде єдиний, хто опозиційний, хто технічний, а хто непрохідний. Можливо, правий блогер Віктор Довганич, який розчув у Яценюка обмовку по Фройду, і наступника призначатиме особисто Микола Трохимович. Вочевидь, недалекий від істини депутат Чернівецької обласної ради Назар Горук, який цього тижня пожвавив суспільну дискусію провокуючою заявою. За Чернівці борються два клани – умовно-владний та умовно-опозиційний. Клани, які є цинічними і не зупиняться ні перед чим. І це помітно у всьому. У безталанних спробах міської ради завадити акції «Вставай, Україно», у взаємному завищенню і заниженню цифр її учасників у владних та опозиційних ЗМІ, у скандальному розкритті стеження за Арсенієм Яценюком на вулицях Чернівців і відкриття кримінального провадження проти нього ж. Особливо, а це всерйоз і надовго, у переході телеканалу ТВА на рейки ядреної опозиційності. І навіть у суперечках щодо того, бути чи не бути вулиці Шиллера пішохідною. Бо і в цій незначній зміні місцеві фронтовики побачили волохату руку синьківського олігарха і його сірих кардиналів. Втім, хотів би звернути увагу на репліку Василя Забродського. На онлайн-марафон «2 роки» запросили всіх колишніх очільників міста, крім одного – нині діючого. Віталька в печальке, а Микола Трохимович нагадує – рукописи не горять. А це означає, що за святе для кожного князька право його власності, попри нескоров'ївською посмішкою, доведеться відповідати. З ним дурнів вас!